це людини згорода солома своя. Ось людина вкладалася, стюкувала, сама погрузила, привезла додому. Ось я розумію, якби я менше заплатила, вони б теж ніч не сказали, але треба людський труд поважати. Ось так, щось таке діло. А якщо тюкувати просто самому, ну, там, де от поля ті, що орендують, що ну, дозволяють тюкувати, що оставляють тюки, то там 16 чи 17 гривнів за тюк, що стюкуєш. Але то добре, якщо хто має свій транспорт, з ким привезти. Мені, наприклад, треба наняти транспорт, ще нема кого наняти, бо всі бояться їхати, хто є ще, що, хто остався. Ось. Треба когось наняти, щоб загрузив, привіз. То мені легше в когось купити вже готову з доставкою солому, ніж глядіти, чи мені її привезти. Отак кажу, як є. Але по чому зараз, я навіть не заходила, не дивилася, брехати не буду. Галина Архипова. Нас зараз постійно тривоги, Сумщина, та їх скрізь хватає. Аня, у нас врожай не дуже цей рік. Погоріло багато чого. Та в нас ото тільки гарбузи поганий врожай порівняно. Ось. Ну так скажу, як є. Картоплі на деруни я вже накопала. Ось. Я думаю, ще з поміж тих, що там є, ще зо два мішки докопаю. Ось, щоб на деруни на цілу зиму хватило. Та й скільки мені її треба. А це остальне можуть ті кози їсти. Юля Бойко, Ліда, Ліда, доброго ранку. Олександра, Маріуполь, Україна. Люба, так же з огородом. Чим ми землю збагачуєте? Чим я землю збагачую? Олександра, так, Маріуполь, це Україна. Ми гній вивозимо з-під кіз. Ось, стиртую гній за цілий рік. Зложуємо в стирти, поливаю гноївкою, чистьоками, як ви там знаєте. Місне під кози більше стелю, ось, щоб було більше гною. І його як зложую, він перепарується, гарно робиться, за рік гарний гній, такий настоящий. Ось, і тоді вивозимо два прицепи гною на город під картоплю. Після картоплі сіємо буряк. А після буряка гарбуз. І потім знову картопля, знову те саме все пішло і поїхало. Під буряк ще додаємо трошки міндоброго, нітроамофоски селітру. Як сіємо, то розсипаю, щоб вони були, силу взяли, поки вони достане корінчик, щоб з города гній потягнути. І все, і тоді все прекрасно виходить. Галина Єрмак, я всім. Добре. Лідочка, Оля Прибельська і Люба Любарська, Юля Бойко, Івана Капичука, Аня Сергіївна, доброго ранку. Юля, Оля Прибельська, привіт, Іванко. Що там розказують в новинах? Поняття не маю, Іванко. Не знаю, я не мала часу дивитися. Не буду брехати. Аня, я в 6 стала, зрозуміла. Ігарюня. Бабусю, ви звідки? Внучок, а що ж ти за такий внучок, що ти не знаєш, звідки я? З України, з Тернопільщини. Іванко, наші вже біля Москви. Не знаю, я серйозно кажу, не дивилася новин. Не буду брехати. Даша, у мене 07-26-1. Аня, що готувати на сьогодні, не можу придумати. Я зранку маю, що поїсти, в нас ще є манка і ще трошки рибки є. А на обід прийду, вирву там квасолі молодої, прийду додому, маю півника зарубаного молодого, того, що я вчора ногу перебила. Ось, то вечора то поскубла після стріму. Не я, Наталка поскубла, я тільки попарила. Ось, то те. То буде молоденький суп з квасолькою, з морквочкою, з барабойкою. Оце буде смачно. Навару каструльку, таку десь літрів на 4, щоб нам на 2 дні з Наталкою хватило. І будемо їсти. Лідія.